З першого разу сів і гай, гов-гов, і во. Я механік, сама головна людина, дуже подобається техніка, взагалі аж кайф получаєш від цього. Саме було страшно це їхати по камері. Перший раз воно вроді, ну я трошки цей тірявся, а потім другий раз так сподобалось, на камерах саме прикольно. Шість чоловік спеціально тут зроблені подушки. І тут є такі штифти, коли при зриві до місця призначення відкривається рамка, за чого їм кажуть вийти, вони побачили. У нас водіння кожного дня виходить. І з кожним днем все краще, краще виходить. І в мене, і у моїх побратимів. Машина в правильні легка. От вона важить 36 тонн, да, виходить. Ну ти не чувствуєш їх. Ти просто їдеш як на легковій машині. Дійде до Москові, то вона згорить, якщо що. Цікаво мені тим займатися. Також оператор-навідник БМП-1. І зараз навчаюсь на Бредлі. Це є велика різниця. Реально, в Бредлі ти просто відпочиваєш. Там все автоматизовано, ти просто кнопочки нажимаєш. Захопив ціль, навівся, визначив дальність і просто працюєш по мішеням, по цілям. А потім ми через день на стрільби. З усіх положень. Стоячи, з засади, на ходу. Чуваю, що буде неперелик. Час інструктор вместе з командиром поготовить систему, поготовить пушку, охлаждать прицел, щоб бил чітко, як треба. Это показывает направление ствола пушки. Это дальность до наведенной цели. Это тип боеприпаса, там бронебойный или фугас. Как это не первый раз, уже стреляем, как бы стрельба у нас регулярно, хорошо обучают. Ну, сравнивать с UPR-ом, где приходилось мне в тюльпане с пулемета стрелять, конечно, веселее. 25-мм автоматическая пушка делает свое.